Перед вами дві гібридні форми. Це гібридна форма Софія Загорулька і Павловського Чарлі. Завжди радують дуже гарним, можна сказати, навіть шикарним врожаєм. Софія, хоч і має функціонально жіночі квіти, завжди гарно опиляється і навіть на пасанках дає непогані врожаї. Чарлі завжди гарне запилення, без гороху, дозріває середина липня. Ось він вже висить дозрівший біля двох неділь. Ну, Софія, як ви бачите, тільки починає окрашуватися. Обі гібридні форми варто тримати на своєму садовому участку.